Із фаєрами та галасом. Ошукані вкладники у житло від банку «Аркада» провели масштабний мітинг у столиці. Чи домоглися свого? Ще три питання від президента. Зеленський сьогодні озвучив усі питання, які поставлять українцям у день місцевих виборів. Ціна голосу виборця в Одесі. Правоохоронці затримали злочинців, які готували хабарі та фальсифікації на дільницях. Підсумок п'ятниці від Вікон у студії Тетяна Висоцька. Вітаю вас. Починаємо з рекордної коронацифри. За минулу добу в Україні майже 6 тисяч нових хворих. Такої кількості ще не було. По 500 інфікованих виявили на Харківщині та Одещині. Серед лідерів також Київ і Дніпропетровщина. Через стрімке поширення ковіду від понеділка у червоній карантинній зоні опиняться аж 68 міст і районів, нині лише два. Серед них 9 обласних центрів, зокрема Харків, де епідситуація критична. Повністю червоною із 19 жовтня стане Луганщина. Більшості регіонів не будуть зупиняти громадський транспорт та буде дозволена робота дитячих закладів освіти, а також не буде зупинятися робота закладів торгівлі, щоб не зупиняти економіку нашої країни. У помаранчевій зоні від понеділка більшість українських міст і районів. Повністю зеленою залишається тільки Кіровоградщина. Ковідні лікарні в середньому завантажені вже на 62%. Майже в усіх областях зайняті більше половини лікарняних ліжок. На сьогодні від коронавірусу померли 5408 українців. Червона, але не дуже. Харків напередодні потрапив до червоної зони, та місцеві урядники вирішили не впроваджувати більшості обмежень. Сьогодні по обіді міськрада оголосила, не зачинятимуть ні фітнес-клубів, ні ресторанів. Як і раніше, працюватиме громадський транспорт, який медики називають найбільшою загрозою. Фактично, у місті від понеділка не працюватимуть лише кінотеатри, театри та нічні клуби. І школярів відправлять на вимушені канікули. Спортивні клуби поки працюють, але скрізь все, що не закривається, скрізь буде посилений контроль за масочним режимом, за дистанцією, зокрема в спортивних закладах, бо займатися в масці – це дурість. Водночас через брак ліжок у лікарнях пропонують, аби медики приносили кисень хворим на ковід додому. Таке рішення ухвалили напередодні обласні урядники. Вони звертатимуться до МОЗу та Нацслужби здоров'я по дозвіл змінити алгоритм допомоги. Госпіталізують нині лише найтяжчих. Вільних місць немає, ліжка вже ставлять у коридорах, а інтубують пацієнтів та під'єднують до апаратів ШВЛ не тільки в реанімації, а й просто у звичайних палатах. Іншого виходу медиків немає. Тому посадовці пропонують новий механізм, щоб лікарі первинної ланки отримали кисневі концентратори та ходили з ними по домівках. Це мають бути мобільні бригади, оснащені всім необхідним. Можливо, ставити ті самі капельниці, забезпечувати хворих на 3-4-5 днів кисневими концентраторами. І, відповідно, таким чином ми зможемо більш якісно, в більшій кількості надати допомогу в початковій стадії захворювання. Урядники вважають, таким чином пацієнт отримає кисень на початковій стадії хвороби і матиме більше шансів не стати важким хворим, а отже не потрапити до реанімації. І тим самим навантаження на лікарні має зменшитися. Відомий український блогер помер від ковіду. Серце 34-річного Дмитра Стужука, фітнес-тренера, батька трьох дітей, зупинилося сьогодні від ускладнень, викликаних коронавірусом. Про це на своїй сторінці в інстаграмі написала його колишня дружина, теж блогерка Софія Стужук. За її словами, стан Дмитра погіршився від учора. Уночі чоловік пережив клінічну смерть, а після того, як серце лікарі запустили, на ранок він помер. На своїй сторінці в інстаграмі, де більше мільйона прихильників, Дмитро ділився фото та відео активного відпочинку і постійно тренувався. У блозі писав і про ковід, що симптоми відчув на сімейному відпочинку у Туреччині, а за 10 днів тому хворобу підтвердили. Учора на своїй сторінці Дмитро Стужук в останньому дописі розказав про перебіг недуги і зізнався, сам не вірив в існування коронавірусу. Та зрештою закликав усіх скептиків схаменутися, носити маски та мити руки. За словами його екс-дружини, Дмитро мав проблеми із серцево-судинною системою. Це і стало причиною тяжких ускладнень хвороби.
Галас і дим фаєрів на перекритому Хрещатику. Так сьогодні відпротестували ошукані вкладники у житло від банку «Аркада». Унаслідок будівельної оборудки постраждали тисячі інвесторів. Сьогодні вони пройшлися столичним середмістям і передали вимогу президенту та шукали зустрічі із мером. Репортаж Бориса Сечалка. Голосно і людно. Сьогодні вкладники недобудованих житлових комплексів банку «Аркада» зібралися на величезний мітинг. Обіцяють і перекривати вулиці, і розбивати намети в середмісті Києва. Як воно буде і чи стримують обіцянки, буде видно пізніше. Втім, уже зараз, очевидно, мітинг буде голосним. Ранок, офіс президента. Кастрюлька з дому. Кастрюля з дому ваша? Так, а як же, моя кастрюля. Ще моєї мами. Президент вас почув? Ні. А чого ви так думаєте? Він не чує. Бо ми, я все літо сюди ходила і отак мітингували. Загалом вкладників 13 тисяч. На мітинг прийшла зо тисяча людей. Це найбільша акція обманутих Аркадою. Наш вопрос практично не движеться. Создали міжвідомственну комісію, там розглядаються якісь закони для защити прав інвесторів. Але все движеться дуже медленно. Це вперше інвестори «Аркади» приходять до Офісу президента, вимагають завершити аудит недобудов. Уже кілька місяців за рішенням урядників цю процедуру проводить «Київміськбуд». Вкладники просять пришвидшитись. Всі розуміють, що зараз країна знаходиться в передвиборчому стані. Після виборів всі ці процеси можуть затягнутися, можуть сповільнитися. Тому в нас вимога, нам би хотілося, щоб це все закінчилось найближчий тиждень. Тим більше, що аудит проводиться вже 2 місяці. Також закликають офіційно визначити забудовника, який завершить об'єкти без додаткового фінансування з боку вкладників. І здати в експлуатацію ті будинки, в яких уже мешкають люди, але в яких є проблеми з документацією. До мітингарів з Офісу президента виходять, забирають вимоги. Дозвольте, я подивлюсь. Так, само собою. Що можна буде зараз купати? Від Офісу президента мітингувальники вирушили в столичне середмістя. Мітинг щільно охороняють правоохоронці. От бачите, для того, щоб мітингарі пройшли, тутешні вулиці перекрили. Кінцева точка мітингу – Київська міська адміністрація. На Хрещатику до пішої ходи доєднується ще й автопробіг. Вулицю перекривають. Біля КМД організатора мітинга затримують і штрафують. Знімай! На мене було складено адмінпротокол за недотримання нібито протиепідеміологічних заходів. Я спілкувався з представниками поліції, після чого наслідок неузгодження одного з питань. Представники поліції сказали, що взагалі вони дотримують протиепідеміологічних заходів. За кілька годин мітингарів запросили на переговори всередину адміністрації. Ті відмовились. Хотіли бачити Кличка на своїй території, на вулиці. Проблему вкладників «Аркади» столичний очільник прокоментував іще вчора на своєму брифінгу. Сказав, що аудит від виборів не залежить і його завершать за місяць. Після цього буде визначений алгоритм, коли ми будемо мати чіткі цифри, за яким будуть добудовані житлові комплекси «Аркади». Тому підігрівання настроїв інвесторів і підбурювання їх до протестів – це провокація. І закликаю людей не піддаватись на чиїсь політичні ігри. Вже надвечір від тисячного мітингу залишилося буквально кілька десятків людей, які продовжують стояти під приміщенням КМДА. Акція у них безстрокова. А от Хрещатик, як бачите, уже повністю відкрили. Борис Сечалко, Юрій Глядовкін та Євген Задоя. Програма «Вікна» СТБ. Вже відомі всі 5 питань від президента. Отже, 3-є питання, яке поставлять українцям у день місцевих виборів. Чи варто скоротити кількість депутатів Верховної Ради до 300? Володимир Зеленський сьогодні озвучив і решту 4-те та 5-те питання. Ось вони. 4-те запитання. Чи підтримуєш ти легалізацію в Україні медичного канабісу для зменшення болю важких хворих? І запитання номер 5. У 94-му році був підписаний Будапештський меморандум. США, Великобританія та Росія надали безумовні гарантії безпеки для територіальної цілісності та суверенітету України. А Україна зобов'язалася позбутися ядерної зброї.
Чи потрібно Україні, у якої анексували частину території, підняти сьогодні на міжнародному рівні питання? Або всі підписанти меморандуму виконують взяті на себе зобов'язання, або ніхто. Неділя, 25 жовтня, приходь і вирішуй. До речі, ти помітив, як всі політики критикують ідею опитування? Як вони бояться твоєї думки? Переконують, що українці якісь дурні, неосвічені, і не дай Боже у них щось питати. Вони дуже бояться. Якщо народовладдя реально запрацює, вони просто стануть непотрібними. Їх перестануть запрошувати на ток-шоу, спонсорувати їхні партії. Їх думка більше нікому не буде цікавою, бо все будуть вирішувати громадяни України. 25 жовтня ми можемо показати, що цей механізм має право на існування. І ніщо не заважає нам щомісяця або навіть щотижня говорити про важливе та дізнаватися твою думку. Не всі з 5 питань подобаються? Окей? Знаходь це відео на офіційних сторінках та пиши в коментарях, про що ще ти хотів би висловитись як громадянин України. Легалізація зброї, подвійне громадянство, тривалість навчання в школі, євро-номери, парламентська республіка та багато-багато іншого. Пиши, які запитання варто включити до наступних опитувань. Про це опитування під час місцевих виборів президент оголосив у вівторок. Потім озвучив два питання, що думають українці про довічне ув'язнення за корупцію в особливо великих масштабах і чи варто створити на Донбасі вільну економічну зону. Нагадаю, Офіс президента сказав, це не референдум, а лише дослідження громадської думки, тому не матиме жодних юридичних наслідків. Ціна голосу. Стали відомі розцінки нинішніх виборів в Одесі. Правоохоронці затримали голову виборчої комісії та її помічника, які готували підкуп виборців. Ділки узяли під час передавання грошей так званим кураторам округу. Ті у день виборів мали платити людям за підтримку певного кандидата. Як доказ, виборці мусили надіслати фотографію з позначкою навпроти його прізвища. Нагадаю, за це передбачена кримінальна відповідальність не тільки для давальника хабаря, а й для того, хто бере. Під час спецоперації одеські силовики вилучили майже 45 тисяч доларів, які голова виборчої комісії зі спільником мали використати для підкупу людей. Тепер їм загрожує до 7 років тюрми. Хочу зазначити, що голова комісії ще 5 років тому вже була засуджена за скоєння подібних злочинів. Ми вилучили під час слідчих дій майже 45 тисяч доларів США, які зловмисники намагались витратити для подальшого підкупу виборців. Схема проста – 1000 гривень за один голос. В даному випадку на посаду міського голови. І ще один факт втручання у місцеві вибори правоохоронці зафіксували під Одесою. У курортній Затоці за місяць до волевиявлення кількість виборців у Держреєстрі раптово збільшилася на чверть. Люди, дані яких внесли у списки, і гадки не мали, що їх перереєстрували в іншому місці. Осіб, які скоїли фальсифікацію, викрили їм. Так само загрожує карна відповідальність. Лідерка білоруської опозиції Світлана Тихановська, яка нині живе в Литві, зібралася до України. Приїхати планує після наших місцевих виборів. Про це екс-кандидатка у президенти Білорусі розповіла в інтерв'ю журналістам Радіо Свобода. Сьогодні ж стало відомо, що Тихановську в Білорусі оголосили у розшук. Це підтверджують у тамтешньому МВС. Однак за якою статтею – не кажуть. Водночас опозиціонерка уже тиждень перебуває у розшуку в Росії. Інформагентству «Інтерфакс» із власних джерел вдалося дізнатися, що її закидають заклики до захоплення державної влади або насильницької зміни конституційного ладу Республіки Білорусь. Тим часом мітинги у білоруських містах тривають після маршу пенсіонерів. Жінок і матерів учора на протест у Мінську вийшли люди з інвалідністю. Із вигуками «Ганьба» десятки білорусів пройшли центральними вулицями. За даними опозиційних білоруських ЗМІ, на марші людей з інвалідністю теж не минулося без затримань.
Найбільша лісова пожежа в історії американського штату Колорадо. Місцеві жителі полишають домівки. Тисячі людей уже евакуйовані. Вогонь поширився на 675 квадратних кілометрів. Це майже як територія Києва. Полум'я нищить відразу два великих національних парки. Підібралося до кількох містечок і військової бази. Димом затягло місто Денвер. Влада просить городян зачинити вікна і не виходити на двір. Одночасно з лісовими пожежами в Колорадо горять ліси Каліфорнії. Їх взагалі не можуть загасити з початку серпня. Отруєне море. Екологи третій тиждень шукають причину отруєння десятків людей і загибелі сотні тисяч морських жителів Охотського моря біля Камчатки. Рештками крабів та риби усіяні всі пляжі. Звідти експортують, зокрема, і в Україну червону ікру та морепродукти. Чому так довго шукають причини та як це отруєння вплине на рибну промисловість, дізнавалася Ганна Гороженко. Перші отруєння сталися на початку вересня. Люди, які купалися в Охотському морі, почали скаржитися на блювоту, подразнення шкіри та очей. Найбільше постраждали серфери, які постійно тренуються у холодній воді. Спочатку з'явилася сильна резь, жження, краснота. Після виходу з води кілька днів пелена перед очима і сильна отечність. Впоследствии сильно упало зрення, тобто стало складно розлічати предмети, навіть на близькому розстоянні. Вот. З цією проблемою я обратилась к окулисту, вот, и офтальмолог дал заключение о том, что это химический ожог роговицы. За тиждень після перших випадків отруєнь занепокоїлися екологи. Вони стали знаходити на березі численні рештки морських крабів. Вода на деякий час набула брунатного кольору, і тепер її постійно беруть на експертизу. Однак ані влада, ані експерти досі не дійшли єдиного висновку, що отруює Охотське море. В принципе, есть некоторая задержка с реакцией правительства, то есть если верить там, некоторым из версий и снимкам, которые были сделаны в начале сентября, то какие-то выбросы уже происходили там. Починаючи з початку сентября. Поки що існують дві версії: отруєння води природним токсином через цвітіння водоростей або викиди токсичного виробництва. Дайвери регулярно вивчають дно моря. Ось такий вигляд воно має зараз. Жодних ознак життя. Всі істоти мертві. Охотське море поєднане з Тихим океаном, де вилов риби відбувається у гігантських масштабах. Тепер усю пійману там рибу доведеться ретельно перевіряти. Поки що на Камчатці діє заборона на рибальство. Це не перша екологічна катастрофа в Росії за останні місяці. Улітку стався витік дизельного пального у Норильську. Воно потрапило в Карське море і отруїло його. Російська влада ігнорувала інцидент і лише після гучних заяв екологів узялася до порятунку природи Сибіру. Тож і після зараження Охотського моря в екологів є підозри щодо навмисного замовчування можновладцями масштабів катастрофи. Ганна Гороженко, програма «Вікна», СТБ. Кілька днів вони намагаються повернути свої речі. Мешканці зруйнованої багатоповерхівки в столиці нарікають на рятувальників, мовляв, ті не хочуть виносити їхні меблі. Уже завтра будинок мають почати зносити. Якщо не встигнуть із майном, завалять будівлю разом із ним. То у чому проблема, розбирався Іван Петричак. Посуд, мікрохвильовки, торшери, книги, одяг і взуття. Від ранку біля зруйнованого під'їзду мешканці збирають свої речі. Уже завтра аварійний будинок почнуть зносити, поки одні вантажать своє добро в авто, інші чекають, поки речі ще знайдуть рятувальники. Заходити в будівлю мають право лише вони. Складають усе в металевий бак, спускають краном. Що рятувальники мають винести, господарі керують через рацію. Чує, він вас чує, говоріть. Ага. Значить, на кухні посуд на верхніх шкафчиках, в столику під цим шкафчиком з посудом духовка стоїть. У списку пані Марії усе, що пройде у вікно. Забрати хотіла б і меблі, нарікає, зносити відмовляються рятувальники. І не лише їй. Микола перелічує усе, що лишилося у його квартирі. На це заощаджував усе життя. Посудомойка, духовка, плита – все, що положено на кухні. Все в хорошому стані після ремонту. Надзвичайники кажуть, виносять усе за інструкцією. Можете воно глянути на смітник,
Навіть те, що повиносили, половину люди повикидали на смітник. А в мене там знаходяться рятувальники, у кожного по двоє-троє дітей. Вони знаходяться на висоті, аварійний будинок. А ми, чим довше ми там будемо, тим більше рятувальники ризикують своїм життям. Командир аварійної служби розповідає, будинок уже ледь стоїть. Нагадаю, у червні в одній із квартир рвонув газ. Вибухова хвиля винесла одразу кілька квартир і зруйнувала опорні стіни. Два останніх поверхи буквально зависли в повітрі. Нині їх тримають металеві підпори, але будь-яке переміщення ваги загрожує обвалом. Поки там, на горі, рятувальники у кожній із квартир намагаються віднайти вцілі речі, тут, на землі, за їхніми діями пильно стежать, а спеціальний пристрій моніторить будь-які коливання будинку. Рятувальники працюють, поки прилад показує норму. Щойно зафіксують відхилення хоча б на міліметр, будівлю почнуть покидати. Із речей Микола повернув лише одяг. Чоловік каже, поки що отримав 50 тисяч гривень компенсації. Купити знову все, що лишилося у квартирі, на цю суму точно не зможе. Холодильник там скільки може стоїти? 20 тисяч такі. Телевізор 20 тисяч. Посудомойка скільки може стоїти? Плита, мебель. Їх просто викинуть з вікна і все. Отак і такі діла. Разом із сусідами сподіваються, винних у вибуху їхнього будинку таки знайдуть і ті відшкодують за втрачене майно. Іван Петричак, Дмитро Климчук, програма «Вікна», СТБ. Вікна повертаються. Світ б'є рекорди. Завчора 399 тисяч нових ковід-інфікованих. На нині понад 39 мільйонів уражених. Європа змушена запроваджувати все суворіші обмеження. Приміром, у найбільших містах Франції відзавтра з 9 вечора діятиме комендантська година. Там теж переповнені лікарні, а медики падають з ніг, але вийшли на страйк, каже Ольга Головіна. Знесилені медики – це ризик для пацієнта. Під такими гаслами на вулиці Парижа з протестом вийшли сотні медичних працівників. Кажуть, їм більше не сила мовчати про нестачу робочих рук та обладнання. І попереджають, якщо ситуація не поліпшиться, станеться медична катастрофа. У нас не додали жодного ліжка після першої хвилі коронавірусу, наче її і не було зовсім. Ми дуже розлючені, тому що пан Макрон обіцяв збільшити кількість персоналу у лікарнях, але не зробив цього. Працювати щодня по 12 годин неможливо. Ми виснажуємося як фізично, так і психологічно. Саме через брак обладнання та недостатню протидію поширенню пошесті у квартирах міністра охорони здоров'я Франції та інших високопосадовців від медицини напередодні поліція влаштувала обшуки. Це стало можливим після того, як суд санкціонував розслідування щодо реагування влади на пандемію. Передували цьому заяви лікарів і родичів жертв ковіду про недбалість урядників. Нині Франція перша в Європі за добовим приростом інфікованих. Учора плюс 30 тисяч хворих. У Парижі та восьми найбільших містах країни починає діяти комендантська година. Загалом під суворі обмеження потрапили 22 мільйони французів. Ми запроваджуємо правило 6, яке діятиме в ресторанах, і просимо неухильно його дотримуватися. Якщо ви піклуєтеся про хворих чи літніх родичів, і вам потрібно виїздити навіть після 21-ї вечора, ви мусите мати документ, що засвідчує вашу виняткову ситуацію. Святкування весіль у громадських місцях і студентські вечірки скасовано. Перша ж у Європі за загальною кількістю інфікованих нині Іспанія. Там майже мільйон хворих. В Україні гостра нестача медичних закладів, тож у Мадриді під лікарню довелося переобладнати один із готелів. Тепер на його стінах вивіски з попередженням «Увага! Зона ковіду». На місці рецепції – приймальня. Зараз у готелі перебувають ті пацієнти, які вже одужують. Серед них – дві породілі з немовлятами. Є пацієнти, стан яких поліпшується, і перебувати у медзакладі немає нагальної потреби. Ці місця ми віддаємо важким хворим, а тим, кому легше, але вони з різних причин не можуть залишитися на карантині. Тину дома ми пропонуємо провести кілька днів тут. Лондон тим часом закликав Москву припинити дезінформацію, яку поширюють у соцмережах про одну з вакцин, над якою працюють науковці Оксфорду. Різними картинками, мемами та відеокліпами російські ресурси поширюють фейки, ніби британський препарат перетворює людей на мавп. Ольга Головіна, програма «Вікна», СТБ.
Україна отримає вакцину від ковіду, щойно її схвалить ВООЗ. Про це заявив головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Повідомив, Україна увійшла до переліку із 92 країн, які зможуть отримати вакцину на пільгових умовах. Йдеться про препарати британської компанії AstraZeneca та американської Novavax. Попередньо їх виготовлятимуть в Індії. Ми робимо все можливе, щоб Україна отримала вакцину пріоритетною серед перших країн, які будуть її використовувати. Передбачається, що буде декілька траншів вакцин для того, щоб покрити цим механізмом як мінімум 20% населення саме пріоритетних груп. А в пріоритеті – медики із високим ризиком інфікування, надзвичайники, люди із серйозними супутніми хворобами та літні українці, які живуть в інтернатах. За словами Ляшка, вакцина має надійти трьома траншами. Першого вистачить для 3% населення. Нагадаю, раніше у ВООЗ заявили, що люди, які не належать до груп ризику, зможуть зробити щеплення від ковіду не раніше 2022 року. А за словами міністра охорони здоров'я Степанова, попередньо вакцина коштуватиме в межах 37 доларів, тобто 1000 гривень. Бій монстру балконом. Столичні активісти вимагають заборонити склити балкони на історичних будівлях, а заразом і вішати на вікові фасади кондиціонери. Та мешканці старих будинків певнять, лихого наміру не мають. Їм просто холодно. Про комунально-історичну дилему. Орест Дремаловський. Такий вигляд старовинні фасади мають у Лондоні, такий у Берліні, а це столичний Поділ. Цьому будинку вже більше сотні років. Пам'ятка архітектури та містобудування у самому серці Києва. Його вікна – це типова ознака українського бароко, а балкони на третьому поверсі новітнього БКК. Оббиті вагонкою, засклені і обліплені кондиціонерами. З-поміж 5 балконів – 4 з надбудовами, кожна на різний смак. Фантазії будівничим не бракувало. А біля кожного балкона – по кондиціонеру. Картину довершують поржавілі антени і рекламні вивіски. Мабуть, воно вже настільки вкорінилося, що якщо людям не показувати пальцем, що зверніть увагу, що це ненормально, це так не повинно бути. То ніхто й не помітить. Я й сам, щиро кажучи, не бачив раніше цих балконів на Сагайдачного. А мого співрозмовника таке ранить. Олег – архітектор. Про що іноземному туристу можуть говорити от такі балкони? Ну, напевно, вони можуть говорити про те, що тут країна можливостей, тому що тут можна прийти і зробити все, що завгодно. Про відповідальність нагадує лише табличка. Пошкодження карається законом. Утім, на неї, схоже, ніхто не зважив. Про балкони Олег розповідає натхненно, ніби креслить черговий ескіз. Посидіти, не знаю, чашку кави випити, квіти полити, виростити. І місту це приємно, і хочеться навіть сфотографувати. А насправді все зовсім інакше. Це якась як кладовка, де якісь шини, чи велосипеди, чи якісь непотрібні меблі, господарчий мотлох, який збирається на балконі. І це все, каже Олег, про ментальність. Балкон – то обличчя господаря, обличчя цілого міста. Спілкуватися з журналістами власники квартир зазвичай не хочуть. Я тут знімаю квартиру, це було ще до мене зроблено. Погоджується лише Ядвіга Антонова. Ось її балкон. У столітньому будинку на вулиці Хорива. Впізнати легко. Мій білий, на третьому етажі. А чи, навіщо вам це було так забивати його вагонкою? Ну, щоб дощ там дуже падав і в нас криша тікла. На підтвердження своїх слів жінка веде до хати. У кутах кімнати справді мокріє, проте на оббитому вагонкою балконі сонячно й тепло. Господиня тут навіть поставила ліжко. А ви на балконі спите? Мені воздуха не вистачає там. Дбати про автентичність історичних фасадів мали б у Київській міській адміністрації. Наш запит розглядало відразу 3 департаменти, проте прокоментувати так ніхто й не захотів. Надіслали письмову відповідь. Прав контролю за фасадами старовинних будівель не мають, скерували до новоствореної державної інспекції містобудування. Однак і вона, поки без прав, нема законодавчої бази. На сьогодні в органів державного архітектурно-будівельного контролю відсутні підстави для здійснення заходів державного архітектурно-будівельного контролю. Іншої думки – правники. Змінювати вигляд історичних фасадів заборонено. Навіть антени там без дозволу причепити не можна. В тому числі не встановлювати без дозволу кондиціонери, балкони, інші перепланування. Якщо місцева адміністрація або ж там київська адміністрація бачить відповідне порушення, вони звертаються до власника або орендаря квартири або приміщення – з вимогою і з приписом про демонтаж незаконно встановленої споруди.
А якщо той відмовляється, справу вирішують через суд, а балкон чи кондиціонер демонтовують державні виконавці. І ця проста, здавалося б, процедура досі ніяк не запрацює. Мені не вкладається в голові, як можна будувати, надбудовувати балкон в такому будинку, якому 200 років. У нас багато чого робиться не так, як треба. Одним словом, бардак. Що вам ще сказати? Ораз Дремоловський, Євген Лук'янов, програма «Вікна», СТБ. А коли заміж, уже ж час народжувати дітей. Треба бути скромнішою. Стереотипні фрази, які принижують, але живуть у суспільстві. Телеканал СТБ запустив соціальний проєкт, у якому відомі жінки виступають проти стереотипів. Проєкт має назву «Сильна я». Ведучі, блогерки та мисткині у соцмережах розповідають, які безглузді ярлики на них вішає оточення. І хоча ця акція про взаємопідтримку, у коментарях не минулося без цькування, дослідила Ема Антонюк. Ви часто бачите цих жінок у телевізорі. Я зробила тільки нос, але це потрясло Україну. Вони заговорили про те, що дістало мільйони українок. Уже ого-го, а дітей немає, може у вас проблеми якісь. Слабка стать, сильніша, ніж багатьом здається. Не два розлучення я пережила у своєму житті, а три. Я прочитала, що люди пишуть під їхніми інтерв'ю у соцмережах. І вибрала образливі і стереотипні коментарі. Бо ж вони спрямовані не лише проти наших героїнь. Такі вислови щодня ранять мільйони жінок. Потрогайте мою грудь. Посмотрите на мій прес. Зовнішність режисерки Оксани Байрак не дає спокою багатьом. Що робить пластика з людьми? Я в шокі. Оксана закликає жінок не виправдовуватися за своє обличчя чи тіло ні перед ким. Навіть якщо б я себе вообще сделала бы полностью, это мое личное дело. Как сказала Шер, когда ей сказали, да, вот вы сделали уже 25 или 30 операций. Это Шер сказала блистательно. Она сказала, говорит, если захочу, свою грудь пришью на спину. Она моя. Я имею право с собой делать все, что угодно. Оксані Байрак 56. Вона говорить про свій вік із гордістю, навіть коли читає у соцмережах отаке. Какая любовь в ее-то возрасте? Любовью заболеть не поздно никогда. Я всегда влюблена. Всегда. Прежде всего, я влюблена в себя. Если мы себя не любим, нас никогда не полюбит мир. Навіть ті, хто її любить, часто радять Байрак бути слабшою. Я сказала там о силі, значит, женщина. А может, поэтому она одинока, может, поэтому у нее нет детей. Я говорю, господи, вы что, знаете, что я одинока? Или вы знаете, что у меня нет детей? Ви мої душеприказчики, или ви мої літописці. Їй також дорікають. Коли народиш, це Яна Брензей, ведуча «Вікна новини». Я не говорю про те, що жінки не мають народжувати дітей або мають відмовитися від цього. Звісно, ні. Просто кожна жінка має це робити, тому що вона це хоче, вона зараз відчуває себе готовою до материнства. Яна вступилася за жінок, яким доводиться безкінечно виправдовуватися через бездітність. Це егоїзм. В 50 років будуть шкодувати і ті, хто вирішив не народжувати, і ті, хто народили пізно. Не треба свою думку нав'язувати іншим. Те, що для тебе істина, для мене може бути повністю неприйнятним. Я ж не живу вашим життям, я живу своїм життям. І свій вибір, свої рішення роблю, виходячи з того, що для мене є правильним, що для мене є правдою. Ведуча неймовірної правди про зірок Надія Матвієва ділиться, що робить, коли пояснення не допомагають. Ще раз скажеш – все. Просто ми не будемо спілкуватися. У коментарях її часто закидають. Хіба це щастя бути незаміжньою у 50? Все равно всі вони мечтають, щоб вийти замуж. А про чоловіків тоді як? Не одружений ще щасливий, а цей одружився? Капець! Просто ми, здається, не встигаємо за розвитком світу. Надія каже, ви нікому нічого не винні. Хіба собі бути щасливою. Жінка має бути ніжною, слабкою. Моє переконання має бути різною. Кампанія «Сильна я» відбувається у рамках промо романтичного реаліті «Холостячка» із Ксенією Мішиною. Прем'єру шоу, у якому жінка сама обиратиме собі партнера, дивіться наступної п'ятниці, 23 жовтня о 19:00. Ема Антонюк, Олександр Чесноков. Програма «Вікна», СТБ. Щоп'ятниці ми згадуємо хвилиною мовчання тих, хто цього тижня віддав за країну найдорожче – своє життя. Минулої неділі у столичному військовому шпиталі помер солдат Олександр Фарина. Ще навесні його тяжко поранили на фронті. Лікарі боролися за життя бійця півроку, зробили 2 десятки операцій, але врятувати так і не вдалося.
Перемоги нам. До зустрічі. Бережіть себе.